демонстрацій та мітингів у Вінниці, але цивільний та спокійний, без смітників та бійок. Активісти обезголовили вінницьку митницю та перевіряли на чесність держслужбовців. На часі підсумки тижня. Доброго вечора, ми розпочинаємо. Останки тіл двох льотчиків привезли до Вінниці у поліетиленових мішках. Зведений загін вінницької міліції повернувся додому. Вперше за 5 місяців у рядах бійців поранений. Особливого протезу потребує боєць АТО. Уламками снаряду йому відірвало руку. Понад 2 місяці рідні домагалися ексгумації та перезахоронення тіл двох військових льотчиків Дмитра Майбороди та Дмитра Шкарбуна. Пілоти мали доставити бійцям на сході гуманітарну допомогу та обладнання. Коли пролітали неподалік Краснодона, у хвостову частину літака влучила ракета бойовиків. З 8 членів екіпажу врятувалося 6. Загинув командир майор Майборода та його помічник Дмитро Шкарбун. Місцеві жителі поховали героїв поряд з уламками літака, а через 2 місяці їхні останки з території підконтрольної сепаратистам у поліетиленових мішках вивезла мати одного з військових. Два льотчики – 34-річний Дмитро Майборода та 36-річний Дмитро Шкарбун – загинули під час виконання бойових завдань. 14 липня в районі міста Краснодон на Луганщині їхній літак збили терористи. Десантникам, которые были в окружении в Луганской области, в Луганском аэропорту, бросали грузы, ну, продовольствие, воду. Получилось так, что данный самолет Ан-26 номер 19 был сбит ракетой. На борту Ан-26 було 8 членів екіпажу. 6 вдалося врятуватись. 2 Дмитрам, командиру та правому пілоту – ні. Літак розбився. Чоловіків поряд з його уламками поховали місцеві жителі. 2 місяці рідні не могли потрапити на їхні могили. Тіла не могли забрати, тому що знаходились тіла на окупованій території. Туди наші війська не могли добратися. Потрібно було чекати якогось перемир'я чи кінця бойових дій. Але для матері Дмитра Майбороди то надто довго. Сама поїхала на окуповану бойовиками територію. Останки загиблих льотчиків привезла додому в сумці. Коли мені запитували, що ти везеш, і казали, покажи нам. Вони казали, ти маєш матір. Так, да, я матір, це мої діти. Дима Майборода, він, несмотря на те, що він по професії, воєнській професії, він не був льотчиком. Вот, ну, стремление летать, оно, наверное, было превыше всего, поэтому закончил гражданский институт гражданской авиации, он получил удостоверение летчика-пилота. Вообще он человек был очень оптимистически настроенный, всегда веселый, в общем, в любой компании, где он появлялся, всегда был смех и радость. А Дима Шкарбун, он по профессии свой летчик. Очень переживал, когда они летают, потому что, ну, не всем удавалось это вот. Но он допускался, он был летчик 3-го класса, хороший парень, оптимист, жизнерадостный, как... Спеціаліст теж хороший. Коли от стояла задача виконувати політ іменно в тому районі, ніхто і ніколи не говорив, що не хочу, не можу. Вони з розумінням відносились до справи, виконали цю задачу. Ну, бачите, чим воно все закінчилось, звісно. Жаль, ребят. Попрощатись із льотчиками в будинок офіцерів прийшли сотні людей. І не лише ті, хто знав їх особисто. Тут люди відзивчиві, видно, як вони. Это прийшли стільки народу, все. Ну, родителям це... Боль. Мені, я не родитель його, а мені больно. Поховали героїчних льотчиків майора Дмитра Майбороду та Дмитра Шкарбуна на Алеї Слави центрального кладовища. Дивом лишився живим, але потребує невідкладної допомоги 24-річний боєць АТО Руслан Карпець. Хлопець з Кременця Тернопільської області зараз перебуває на лікуванні у Вінниці. 15 вересня у період так званого перемир'я в бою з російськими найманцями під Дебальцевим солдат потрапив під обстріл та отримав важкі поранення. Від смерті його врятував бронежилет, який передав батько Володимир. Уламками снаряду Руслану по плече відірвало ліву руку, розбило стегно і ліву ногу. Солдат вже переніс 10 складних операцій, та йому потрібне протезування, якого вітчизняні лікарі не роблять.
Для 24-річного тернопільчанина Руслана Карпиця рішення піти добровольцем на Східний фронт було виваженим. До цього свободу країни відстоював на Київському майдані. Поїхав туди заради своїх двох діток. Власне, думки про їхнє майбутнє привели хлопця і до військомату, коли розпочались події на Донбасі. З третьої спроби Руслана призвали. Наприкінці літа його частина тримала оборону під Дебальцевим. Втім, вересневе перемир'я аж ніяк не вплинуло на активність бойовиків, каже доброволець. Але на їх мінометні атаки українським солдатам доводить відповідати лише автоматними чергами. Був указ в бліндаж. Мій пулеметчик Мар'ян, ось такий от пацан, забіг перший, виставив пулемет. За нього забігав я і Андрій. Фамілії не пам'ятаю, а поганяло в нього між нами, було гроза. Він сюди з гранатометом. А я пам'ятаю тільки вспишка сильна перед очима. Сильний шум. Хто тут ззаді сказав, нафіга? Після того шуму я тільки почув, що має здерта рука. Я хотів відсунутися далі, мені не вийшло. Я пробую, рука лежить. Пробую вище, чую мокре. Я витягую, то вже куски бушлата були, куски хібешки і вже куски м'яса. Я зрозумів, що руку вже відірвало. Майже одночасно, каже Руслан, почала терпнути нога, але нею він міг рухати. З того, що було потім, пам'ятає мало. Перед очима лише фельдшер та іще дещо, від чого він здригається і досі. Оце Андрій Гроза, що я ще про нього розказував, мій товариш, він лежав на мені. Його голова лежала на мене на животі. За словами лікарів військово-медичного центру, Руслан поступив у вкрай важкому стані. Окрім ампутованої міною руки, йому сильно поранило ногу. Вогнепальний відрив лівої верхньої кінцівки на рівні лівого плечового суглоба та вогнепальне осколкове поранення лівого стегна з вогнепальним уламковим, багатоуламковим зміщенням переломом через вертлюговим переломом лівого стегна. Про те, що Руслан пішов на фронт добровольцем, його мати дізналась, коли син був вже там. Час від часу передзвонювались. Коли ж його поранили, намагалась якнайшвидше знайти. Телефоном Руслан повідомив, доправляють до Вінниці. І саме основне, що він живий. Саме основне. А за ногу я нічого не знала. Мені за ногу взагалі ніхто нічого не сказав. Всі мене втішали. Ну, нічого страшного. Руку, ну, зараз є протези всякі різні. Зараз за кордоном поможуть. Не переживай, ти не сама. Приїхала сюди, кажу, Русик, як так сталося? Нічого, мама, я ні про що не жалію. Якщо треба буде, я ще раз піду. Пані Оксана каже, медикаментів вистачає, а от протези такого, що потрібен Руслану, в Україні не виготовляють. Допомогти сину можуть за кордоном, але операція коштуватиме щонайменше 100 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, тож сподівається на допомогу небайдужих людей. Руслан перебуватиме у Вінниці ще кілька тижнів. Звернутися до його мами можна за телефоном 097 213 33 47. Перший поранений є у зведеному загоні Вінницької міліції. Правоохоронцю прострелило дві ноги. Наразі він перебуває на лікуванні у Естонії. Загалом наші міліціонери вже майже півроку несуть чергування у Донецькій та Луганській областях. Через буремний схід пройшло більше 800 правоохоронців. Кожні 30 днів у бійців ротація та чергове відправлення у ризиковане і небезпечне відрядження. Знову на фронт. Черговий зведений загін Вінницької міліції вирушив в зону проведення АТО. 100 правоохоронців на бойовому посту в Донецькій області змінять своїх колег, які понад місяць несли службу на буремному сході. Бронежилети, зброя, значить, одяг, і літній, і зимовий передбачені, бушлати. Все це забезпечено в 100%. І крім того, є ще і запасний варіант. І в подальшому ми також будемо доставляти додатково. Перед відправленням хлопці пройшли необхідну бойову підготовку. Більшість добровольці, дехто вирушив на схід вже вдруге чи втретє. Жартома кажуть, довелося ще й відбір пройти, аби потрапити до зведеного загону. Близько 30 чоловік, які виявили бажання, свій патріотизм, взагалі не змогли з нами поїхати сьогодні, тому вони підготовлені, будуть ротуватися наступний раз. Перед від'їздом – шикування на плацу, напутнє слово керівництва та благословення священика храму.
Бійці небагатослівні, кажуть, настрій лише на перемогу та обіцяють рідним повернутися живими і здоровими. Настрій як? Бойовий, налаштовані позитивно. Тарас – доброволець. На схід вирушив вперше. Підтримати хлопця прийшли брат та тітка. Переживаю, дуже сильно переживаю. Хочу, щоб поскоріше повертався, живим, здоровим. А ви пробували відмовити, наприклад? Пробував, але не вийшло. Все добре буде. Машуня і Борис прийшли провести свого тата Ігоря. Куди він їде, діти не знають, але вже сумують та чекають на його повернення. Казала, що я його дуже люблю, що ми його будемо чекати пісничок. Бійці, що вже побували на фронті, хлопців підбадьорюють. Але попереджають, легко не буде. Умови там не найкращі. Холодно, сквозняки, дощ, вітер. Саме головне – берегти здоров'я, не мочити ноги. Вже наступного дня на цьому ж місці зустрічали бійців попередньої ротації. 140 спецпризначенців повернулися додому з Донецької і Луганської областей. Вперше за 5 місяців служби в зоні АТО батальйон «Вінниця» повернувся не у повному складі. В одного з правоохоронців поранення зачепило обидві ноги. Медичну допомогу йому надали в Дніпропетровській області. Далі відвезли на лікування в Естонію. Особовий склад зібрав також деякі кошти і матеріально допоміг йому з сім'єю. Вінницькі міліціонери на Буремному сході забезпечували роботу блокпостів, перевірку транспорту, слідкували за дотриманням порядку у містах. Люди всі сиділи по домах, ні руху транспорту не було, нічого. Завдяки нам і нашій праці, буквально через тиждень на вулицях з'явилися люди, з'явилися машини. Люди нам дуже вдячні, всі дякували за те, що ми приїхали, навели порядок в них. 4 дні бійці матимуть змогу відпочити у своїх сім'ях, а далі приступлять до виконання службових обов'язків та чекатимуть на чергове відправлення в зону АТО. Залишили живими, щиро дякуємо Богу, знову йдемо у бій. Звикли до миру, чи могли ми ще рік тому думати, що уроки цивільної оборони в школах стануть життєвою необхідністю? Хіба думали, що самі зацікавимося наданням першої медичної допомоги чи технікою одягання протигазів? Сьогодні все перевернулося з ніг на голову. Життя диктує свої умови, тож доводиться підлаштовуватися під жорстоку реальність. Аби хоча б трішки підготувати молодь до можливих випробувань, освітяни повернулися до викладання цивільної оборони у 8-х та 9-х класах. На уроці, як в армії, все по команді та по уставу. Для впевненості та значимості новобранців – камуфляжна форма та берці. Їх купують батьки. Розкошелюватись доводиться щонайменше на 500 гривень. Викладач військової підготовки, майор у відставці Геннадій Бондар, певен, виховувати патріотичний дух треба змалечку. Каже, якраз у 13 формуються погляди на життя та відношення до армії. Але для повноцінного процесу поки що не вистачає необхідного реманенту. Не вистачає побільше матеріалу, макетів, іменно по військовій підготовці. Це тактична, це інженерна, основи цивільного захисту, бо все устарівше ще того часу Радянського Союзу. До військової служби готуватимуть як хлопців, так і дівчат. На уроках захисту вітчизни дітям будуть викладати військову історію, тлумачити ази медицини, вчитимуть ходити строєм і поважати дисципліну. А ще влучно стріляти, без вагань розбирати автомат і тримати себе у гарній фізичній формі. Роби раз, два, раз, два. Дуже важко, але повністю все виконується. Нормативи трохи легші за ті, що у Збройних силах України. Скажімо, подолати смугу перешкод в 400 метрів хлопці та дівчата мають за 1,5 хвилини. Дає фізичну закалку, витривалість, сміливість. Ну все, буквально, що потрібно мужчині. Це патріотично, по-перше. Це виховує мені якогось чоловіка, от, якась дисципліна є. Захист вітчизни учні 8-9 класів вивчатимуть факультативно – година раз на тиждень. І хоча новий предмет не входить у шкільну програму, він є обов'язковим.
Здоров'я бажаємо, товариш майор! А от учні технічного ліцею ази військової служби опановували в ході військово-патріотичного квесту. Досвідом із ними ділились бійці окремого полку зв'язку. На одній зі станцій вчили саперною лопатою рити ями для мін. Справа видалась не з легких. Ладно, легко. Як камінь. Да. Не трошки міна. Ви ж бачите, що легко. Показали ліцеїстам і як визначати отруйні речовини та виміряти радіацію, а також правильно одягати протигаз. У досвідчених бійців на це йде від 7 до 10 секунд. Газень. Якби тренувався, це було набагато простіше, і я вклався б 7 секунд. Забракло досвіду учасникам квесту і під час надання першої меддопомоги. Жгут пораненому не те, що за 7 секунд, навіть з другої спроби не наклали. Нам потрібна практика, щоб вміти подібні речі, особливо у цей важкий час. Як тобі було у ролі пораненого? Боляче. Чому? Ну, тому що він не вміє накладати правильний жгут. Це завжди боляче. Пораним завжди боляче. Довелося учням виконувати і до болю ненависну роботу – застеляти ліжко. Знаючи, що дуже багато ратують батьки на те, що діти не хочуть застеляти постіль, ми вирішили, попросили наших військових друзів, вони погодились, привезли два ліжка. І ось зараз діти не просто застіляють, а правильно це вчаться робити. Солдати на це витрачають лише хвилину. Новачкам дали 5, але і за цей час без допомоги військових не обійшлося. Це дійсно тяжко. Саме чаще було вирівняти кутки. Взагалі не так, як вдома. Вдома я встав, швидко кинув, а тут потрібно все чітко. Цього року також планують відновлювати військові кафедри у вищих навчальних закладах, тих, де є для цього відповідна матеріально-технічна база. На 16 мільйонів гривень допомоги направили у зону АТО вінничани. Це понад 1000 тонн гуманітарки. І то лише облікована підтримка бійців. Ще частину речей волонтери доправляють їм напряму. Серед небайдужих і заможні люди, і діти та пенсіонери. Ті, хто готові віддати останнє, аби допомогти солдатам. Галина Берцун – справжній ас у в'язальних справах. Цим хобі займається 30 років. Коли дізналась про акцію «Зігрій українського солдата», не вагалась ні хвилини. Вив'язала 10 пар шкарпеток за тиждень. Найкраще, звичайно, вовну брати, бажано домоткану, і додати туди синтетичну нитку. Але носки – це той виріб, на який йдуть нитки, які вже були у житку, це можуть бути якісь речі, які зносилися, нам вже не потрібні, ми їх розпускаємо. Головне, щоб вони, це були нитки не 100% синтетика, тому що носки будуть парити. Та синтетичну нитку таки варто додати до натуральної, коли вив'язується п'ятка і носок шкарпеток, каже Галина Тихонівна. Переконує, тоді носитися вони будуть довше. У територіальному центрі соціального обслуговування, крім неї, утепленням солдат займається ще 20 пенсіонерок. Є люди, які в'яжуть тут, є люди, які в'яжуть вдома і потім приносять. Є люди, просто, які працюють на роботі, не мають можливості прийти два рази в тиждень, щоб знаходитися тут. Тому вони в'яжуть по вечорах, приносять сюди. І таких речей у нас багато. Це і шарфи, і жилетки, і шкарпетки. Плетуть рукодільниці не лише теплий одяг. Так представники громадської організації «Основа» взялися забезпечувати військових маскувальними сітками. Плести таку неважко. За основу береться рибацька сітка та тканини кольорів осені. Кожну сеть ми обговорюємо з тими волонтерами, які везуть на передову, тому що одні частини стоять в лісополосі, інші в степі где-то, і тому цвітова гама у всіх різна. Рибацьку сітку активісти купують у небайдужого виробника за вигідною ціною. Кажуть, він забезпечує нею чи не всю Україну, але вартості не називають. А от тканину доводиться збирати практично по клаптиках. У нас дуже велика є нехватка не тільки в робочих руках, а й в матеріалах. Так як ми робимо це з старого, просто якогось там зі шкафів люди витягають ковтинки, якісь брючки і так далі. От, нам, звичайно, не вистачає цього матеріалу, от, тому ми запрошуємо чим багато людей, хто не може прийти допомагати руками, хай переглядають свої шапи. Сітку розміром 3 метри на 12 можна виготовити за 5 днів. Волонтери плетуть її по 2 години групами по 5 людей. В маскування для земляків вплітають ще й обереги. Цього разу це ладанка освячена в храмі. Для плетіння не потрібна певна техніка. Головне бажання – допомогти українським героям, які воюють із сепаратистами. Ми все покажемо, все розкажемо. Чесно говоря, ми
плетем, как бы подбирает цветовую гамму чисто от души. Микола Поляруш, інвалід другої групи, пересувається на милицях, із дому не виходить, в'язати теж не вміє. Однак залишатися осторонь проблем українських солдат не міг. Пожертвував 50 гривень на нитки. Каже, дав би більше, але хвороба забирає всі кошти. Треба, там у людей ще більша біда. Я подивився по телевізору, молоді хлопці відбиті руки, ноги, то й треба ж допомагати, теж їм допоможе. Не перемикайте, це ще не все, далі розкажемо. Раз, два, три, без роботи будеш ти, як люструють у Вінниці. Білі проти чорних, бій не на жарт біля стін міської ради. Люструвати вінницьких чиновників взялися місцеві активісти. Не чекаючи підписання відповідного закону президентом та висновки Венеціанської комісії, розробили власний сценарій. Тих, кому взагалі не довіряють, просять добровільно піти з посади. Решту перевіряють на чесність. Заяву на звільнення за власним бажанням, але на прохання активістів Вінниччини написав виконуючий обов'язки Вінницької митниці Юрій Стороженко. Два тижні тому його призначили на цю посаду. Втім, знайшлися люди, які виступили проти цієї кандидатури. Досить дивно його рух по службовим щаблям кар'єри відбувався. Досить швидко і досить отак він вдало переміщався і тільки завжди, і тільки до верху. І це відбувалося за попередні роки, за правління попереднього так званого президента. Активісти порахували, з 2014 року Юрій Стороженко змінив до 10 посад. Вже очолював Львівську, Чопську та Тернопільську митниці. Ми зв'язалися з тернопільськими, з львовськими, з нашими друзями, і вони розказали, що він дуже непорядна людина. Через це ми йому занесли лист, предупредили його. На 25 до 25 числа дали подумати. 25 ми прийшли, його не було. Вдруге, активісти прийшли вже гуртом. Цього разу начальника митниці таки застали на робочому місці та запросили на розмову до громади. До 7 жовтня я виконую обов'язки. На даний час, як посадова особа, я не можу написати заяву про звільнення, тому що я тільки виконуючий обов'язки. Посадовець просив громаду надати йому можливість допрацювати. Втім, активісти зазначили, за Трудовим кодексом заяву на звільнення за власним бажанням людина може подати у будь-яку мить. Тож твердо наполягали на своєму. Якщо вас не хочуть, для чого ви йдете сюди, де вас не хочуть? Заява! Заява! Заслухавши аргументи натовпу, виконуючий обов'язки керівника Вінницької митниці пішов радитися із своїм керівництвом. А активісти тим часом принесли до будівлі елемент народної люстрації. Щоправда, замість сміттєбаку знайшли відро. Через хвилин 20 до громади вийшов працівник митниці та приніс заяву на звільнення від Стороженка. Чи обов'язки начальник Вінницької митниці? Сторожен його. Це неправильна заява. Заява виявилася без числа, прізвища та посади. Її попросили переписати. І лише з третьої спроби отримали бажаний результат. А вже наступного дня вінницькі люстратори прийшли до обласної адміністрації перевіряти на чесність посадовців. Пропонують чиновникам задекларувати свої доходи та витрати, а також розповісти, чи пов'язане їхнє минуле із комуністичною партією чи режимом Януковича. В основному це залишились чиновники від попереднього режиму. Мало хто змінився практично, але якщо змінився, це просто була ротація з одного відділу в другий або з одної області в другу. Першими під люстрацію по Вінницькі потрапили голова облради Сергій Свитко, прокурор області В'ячеслав Соколовий та губернатор Анатолій Олійник. Все, що стосується мене особисто, я вам цю декларацію подам. Мені скривати немає нічого абсолютно. На те, аби згадати, скільки в кого квартир, як зароблені гроші та на що витрачені, посадовцям дали 10 днів. Якщо декларації чиновники не здадуть, активісти пообіцяли їм зустріч із смітниками. А поки на дверях адміністрації розмістили наклейки з написом «На об'єкті проводиться люстрація. Геть сміття минулого режиму».
Тріщить по швах будинок по вулиці Свердлова, 116. Будівлі майже 120 років. Дім дерев'яний, обкладений цеглою. Взимку крізь шпарини дме морозний вітер. Старі комунікації взагалі важко назвати зручностями. 16 родин, які донедавна проживали у будинку, скаржились на нелюдські умови існування. У декого з них площа квартири всього 13 квадратів. Розселити людей взявся інвестор. Для них придбав нові квартири, натомість на місці. Двоповерхової розвалини будуватиме 10-поверхівку на 6 секцій. Шахове королівство на площі Незалежності. Все, як у житті, перемагає сильніший. Партію у шахи на велетенській дошці розмірами 6 на 6 метрів біля виконкому міської ради розіграли тренер та його учениця. Замість фігур переодягнені у відповідні костюми діти – усі вихованці дитячої юнацької спортивної школи. Шахова дошка розміром 7 на 8 метрів розгорнулась на Майдані Незалежності. А на ній – живі фігури. Це вихованці дитячої юнацько-спортивної школи номер 6. Сьогодні грають не вони, а грають ними. Я пішка, я хожу прямо. Якщо я стою ось тут на цій лінії, то я можу ходити і на одне поле, і на два. А якщо я вже тут стою, то я хожу тільки на одне поле. Хоч шестирічна Іринка почала опановувати шахи нещодавно, та вже знає усі ходи. У грі їй найбільше подобається. Бо там можна розвивати мозок, щоб він робив і ніколи не помиляв. А в дев'ятирічного Андрійка свій резон. Почав займатися, щоб папу виграти. Турнір відбувся між директором школи та його ученицею Надією Шпанко. Дівчина 12 років займається цим видом спорту. Вигравала не лише чемпіонати країни, а й Європи. Обіграла і свого гуру з легкістю. Кінь забирає білого ферзя. Чорні ще не розуміють, в чому весь подвох, але вже скоро, напевно, буде завершення партії. Ці позиції чорному королю немає куди відійти. Це мат. Білі радіють перемозі. Вітаємо Надію Шпанко з перемогою! Луко Миколаш насправді дуже сильний гравець, і я дуже щаслива, що мені здалося виграти такого опитного та хорошого гравця. У мене немає своєї тактики, я просто сідаю за доску, думаю тільки про це і граю як сама з собою. Сам же тренер зовсім не засмутився, а навпаки, навіть зрадів. Певен, якщо учень перевершує свого наставника, все було не дарма. Вона абсолютна чемпіонка України, вона досить сильна шахістка. Ми надіємося, що вона буде в майбутньому теж досягне високих результатів і стане гросмейстером. У нас в Вінниці, в Вінницькій області два гросмейстера всього. Загалом до живого турніру вихованці школи готувались майже 2 місяці. Шили костюми, виготовляли шахову дошку. Задоволення, кажуть, не з дешевих. А все для того, щоб нагадати вінничанам про інтелектуальну гру та закликати приєднуватись до них. Переконані, шахіст – це розум нації. На сьогоднішній день це є спорт, і я б його поставив би в один ряд з олімпійськими видами. Тому що він особливий вид спорту. Тобто він заставляє людей логічно мислити, розвивати свою думку. Тобто розвиватися, скажімо так, розумово. І тут ще й плюс є. Я був на багатьох змаганнях шахів і шахмат, там багато азарту, там багато адреналіну. Увійшов в азарт і директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексій Педученко. Вийшов на обід і не втримався від спокуси зіграти партійку. Для любителів поміркувати над шаховою дошкою просто неба встановили декілька ігрових місць. Йо-моє! Коли в школі вчився, я приймав участь в ігрі в шах. Шахматах і шашках. Поэтому вижу, прохожу, играю, решил присоединиться. Как вам соперник? Вы видели результат только что? Ну, сейчас я выиграю. Акція тривала близько години. Жоден з тих, хто проміняв обід на шаховий перформанс, про це не пожалкував. Лише перемоги зичу кожному з нас. Сьогодні вона потрібна, як ніколи, особливо на сході нашої країни. Залишайтесь разом з нами, там завжди є що розказати. До зустрічі!